Ой. А вам, до речі, вже спати пора? Це ти кажеш, що пора всім спати? Давай. А йди вже до курника. Да. Красунька. Да. Осінь на дворі. 21 жовтня. Да, спати. Останні троянди, остання краса. Десь там на небі і у цієї травиці китиці. Нічого такого красивого, але дуже високо. До речі, коли садите трави, подумайте, чи потрібні вони вам. Якщо ділянка маленька, то дуже важко знайти отаким великим травам місце. Я з цією травицею ходила. Тричі пересаджувала, один раз викидала, потім діставала знов з компосту. І все-таки знайшла їй куточок, де вона красиво росте. Але це важка справа. А я вийшла знімати не про травку. Я вийшла показати різницю між сортами лохини. Ось лохина, яка горить, наче полум'я. Сорт не знаю. Не блюкроп точно. Чому я сказала слово блюкроп? Тому що кажуть, що у нього найбільші ягоди. У цієї дійсно дуже великі ягоди. Вона родюча-природюча. Ягід багато і вони крупні, великі. Але назву сорту я не знаю. Крім неї, у мене було багато сортів. Деяких я вже позбулася, тому що мені стільки не треба. Але жоден сорт не давав такий колір, насичений червоний колір. Може, пізніше це і трапиться, але вона перша. Блюкроп стоїть маленький, ось тут кущик, він ще зовсім-зовсім зелений. Цей червоний можна порівняти з кольором імперати. Саме такий червоний колір дає імперата. Ось така травичка, яка для маленьких садів саме те, що треба, але її треба обмежувати. Вона перший, другий, третій рік, четвертий може сидіти на одному місці, а потім раптово як поповзе, наче пирій. Он у мене вже поповзла вона. Отже, весною мені буде робота. Тут все чистити. Такий їжачок сизої овсяниці. Міскантус чайна. Коли я його купувала, то казали, що у нього буде червоне листя. Ну, от наскільки воно червоне, можете побачити. Що це саме той сорт міскантусів, який дає червоний колір листя. Ну, от такий він червоний. Може, пізніше буде червоний. До речі, я вирізала більшу частину куща, тому що він заважає. Трави – це красиво, але в невеличких садах це проблематично. Калікант. Отакий красунчик.
потребує до себе уваги. Якщо ви бажаєте, щоб у вас був красивий кущ, вам потрібно сонячне місце, але йому потрібна вода, вологий ґрунт, іначе листя обвисає. І тому я, вирішуючи це питання, пересадила його трошечки до води. І вже сонця тут так небагато. І ось я маю порожні гілочки без ягід. А поки він сидів на сонці, він весь був в таких намистинках. До речі, колір фантазійний. Буває калікант з великими ягідками. Інший сорт. Виглядає він трошечки по-іншому, але колір такий самий. І намистинки великі. Ось і все на сьогодні. Гола магнолія, ще не гола, ще жовта, з величезним листям. І залишки квітування на моєму кущику, який називається енкіантус, чи якось так. Подивлюся. Якщо помилилась, виправлюсь. І останні троянди. Ептайд. Всім пока-пока.